Добрий вечір. Я Богдан Мендюк і сьогодні повідомлю вас про успіхи України у різних видах спорту. Фехтування. На чемпіонаті світу з паралімпійського фехтування в Римі, Італія, де змагалися 20 збірних, то українська збірна здобула медалю з бронзи, а індивідуальні змагуни здобули 9 медаль, з того 3 золоті, 2 срібні і 4 з бронзи. Велотрек або перегони на роверах. На останньому етапі Кубка світу, що відбувся в Манчестер в Великій Британії, Україна здобула 2 медалі, коли Андрій Винокуров в дисципліні кейрин здобув срібну медалю, а між жінками Олена Старікова здобула медалю з бронзи у гонці на 500 метрів. На першому етапі Кубка світу, що відбувся в Прушкові в Польщі, між жінками Україна здобула 2 медалі, коли Ганна Соловей здобула срібну медалю на віддалі 50 кілометрів, а Тетяна Климченко здобула медалю з бронзи в дисципліні омніум. Самбо. На останній день чемпіонату світу, що відбувся в Сочі в Росії, Україна здобула ще 3 медалі, коли між жінками Катерина Москальова здобула медалю з бронзи, у ваговій категорії до 68 кілограмів. Ганна Тарасова здобула також медалю з бронзи у ваговій категорії понад 80 кілограмів. А між мужчинами то останню медалю також з бронзи здобув Станіслав Бондаренко у категорії понад 100 кілограмів. Так що українська збірна завершила цей чемпіонат з 9 медалями, з того 1 золота, 2 срібних і 6 з бронзи. Маратонський біг. На півмаратонському етапі, що відбувся у Морле, в Франції, українка Дарія Михайлова здобула медалю з бронзи, коли забігла за 1 годину 13 хвилин і 38 секунд. І це встановило свій особистий рекорд в маратонських бігах. Дякую за увагу і до зустрічі на другий тиждень.